Вітаю вас. Інформаційний марафон провідних медіагруп країни триває. Ми працюємо, аби ви знали всю правду про напад Росії на Україну. Херсонщина є і буде частиною України, і ніколи не стане частиною будь-якого маріонеткового утворення. Таке рішення на фоні спроб окупантів створити фейкову республіку на території області ухвалили депутати Херсонської облради. Надвечір вони зібралися на екстрене засідання. Ви, окупанти, можете пройти на Херсонщину, але це місце, де вам завжди буде погано спатися. Ми приймемо рішення, але воно буде не таке, як вам хочеться. Воно буде на підтримку України, нашої рідної неньки. Все буде Україна. Цьому засіданню передувала інформація про те, що до херсонських депутатів сьогодні телефонували представники окупантів з пропозицією перейти на бік загарбників. І що російські військові зараз активно займаються тим, аби на території Херсонщини проголосити так звану Херсонську Народну Республіку. Я категорично відмовився, сказав, що ми з окупантами не працюємо. На мою думку, вони хочуть легалізувати так званий референдум і оголосити ХНР. На плани російських окупантів щодо Херсонщини одразу ж відреагував і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За методичкою 2014 року РФ відчайдушно намагається провести бутафорський референдум за Народну Республіку в Херсоні. Підтримка серед людей нульова, тому це повна фікція. Проти РФ мають бути введені жорсткі санкції в разі втілення цих планів. Херсон є і завжди буде Україною. Сьогодні мешканці Дніпра та області вже вдруге прокинулися під звуки сирен та ракетних обстрілів. Під час повітряної тривоги, яка тривала 3 години, в небо залетіли 2 крилаті ракети окупантів. Смертоносні набої вдалося знищити. Уламки ракет мешканці міста згодом виявили у своїх садибах та у промислових будівлях. Ніхто не постраждав. Дуже гарно відпрацювала наша протиповітряна оборона. Все знищено. Будь-яких жертв серед населення, цивільних, військових немає. Будь-яких вражень критичної інфраструктури немає, все працює. Також протягом останньої доби поліція та СБУ затримали 8 диверсантів. У Кривому Розі правоохоронці виявили 3 підозрілих громадян, у яких вилучили російські банківські картки. А у Павлограді 2 неповнолітніх, які збирали інформацію про один із місцевих заводів. Наприклад, ті автомобілі, які їздять по блокпостам або питаються, де знаходяться блокпости чи розташування військової частини, нібито вони хочуть розвести там якусь їжу чи якусь допомогу волонтерську. До нас такі звернення приходять і фактично кожного дня є затримані. Масований обстріл передмістя Харкова. Напередодні російські окупанти вгатили по містечку Дергачі. 3 людей загинули, 7 поранені. Побило усі 4 автівки швидких, які є на підстанції. Потрощило будівлі поліклініки. Серед постраждалих – один із працівників лікарні. Ми – фортпост перед городом Харкова, так як ми є пригранична громада. Гатили прицільно по центру Дергачів. Адмінбудівлі, поліклініка, станція швидкої. От одна, от під деревом одразу стоїть вторая. Дивіться, пам'ятник учителя обложила касетними бомбами. Пам'ятник не пострадав ні пам'ятник учителю, ні пам'ятник Тарасу Шевченку. Це реактивні снаряди системи залпового вогню «Ураган», які були начинені касетними елементами. Ну, обстріли у нас відбуваються практически цілими днями. Даже от зараз ми з вами стоїмо, ми слышимо обстріли на окраїні міста. Ну, вчора десь приблизно з часу дня і практично до темноти масировано обстрілювали міст. Сусідні за Дергачами селища Безруки та Слатине захоплені окупантом, звідти гатять. Усі 4 автівки швидких тепер побиті. Одну полагодити неможливо. Прошити наскрізь. З тієї сторони теж. Ми були всередині, ми навіть не встигли вискочити кудись, щоб в накриття прибігти. А ось ця щойно повернулася з виклику. Медики продовжують працювати. Посипалися стекла в нашій машині і прилетіло нам в здання. Все те з тої сторони. Вискочили, хоч апаратуру попрятали. Дефібрилятор – все саме цінне. Кардіограф, кислород. Горжусь нашими медиками, жінкам, які мужньо сьогодні тримають рубежі нашої громади і під обстрілами, під пулями вивозять і ранених солдат, і
гражданське населення. У дворі поліклініки чимала воронка. У всій будівлі вибиті шибки, два потрапляння у дах. Саме тут зазнав поранення один зі співробітників лікарні. Пам'ятає лише 4 гучні вибухи. Такий, що бух-бух, і осколки оце в сторони розлітаються, я дивлюсь, тільки стекла. Собаку не спів схватити, а собака жива? Жива. О, хорошо. Собак теж жалко, це наш собака. Як звати? Баська. У Андрія скалкові поранення грудей та ніг, стан середньої важкості. На жаль, двох пацієнтів спасти не вдалося, а так надаємо допомогу цілодобово. За цей час у Дергачах за 30 поранених мирних мешканців. Внаслідок учорашнього обстрілу місто знеструмлене. Окупанти вгатили також і в газогін. Якщо нових обстрілів зараз ніяких не буде виникати, в ближайшому часі ми дадимо місту світ, електроенергію, запустимо в роботу всі наші державні установи, які працюють в штатному режимі, невзирання на що. Ну і будемо працювати на перемогу. Наші захисники збили 2 російські вертольоти у небі над Херсонщиною. Лише подивіться, як у полях горить техніка окупантів. Вот написано. РФ, ДДД, номера. Заживо, да, чоловік заживо. Один із пілотів таке приземлення не пережив. Інший таки вцілів. Втім, чи дотягне до ранку, поки не зрозуміло. Тим часом на Харківщині без діла теж не сиділи. Спрацювали наші сили протиповітряної оборони. Збили ворожий винищувач. Він задимівся і впав на території Росії у Білгородській області. Загалом же, за останніми даними нашого генштабу, лише російських літаків від початку війни вже знищили 58. Танків – 362 штуки. Бойових броньованих машин – понад 1200, а військових – понад 12 тисяч. Майже 13 тисяч людей евакуювали сьогодні з небезпеки. Більшість з них – майже 10 тисяч із Сумщини. Решта – з Ірпеня, Бучі, Гостомеля та Немішаєва на Київщині. Із 14 гуманітарних коридорів сьогодні спрацювало 9. Не вдалося вивезти мешканців Ворзеля та Ірпеня. Не спрацював гуманітарний коридор з Енергодара на Запоріжжі. Нехтуючи домовленостями, окупанти не пропустили колону гуманітарного вантажу поблизу Васильівки. Зірвалася евакуація людей з Козаровичів та Бородянки. В Офісі президента анонсували продовження евакуації людей завтра і оголосили маршрути нових гуманітарних коридорів. Це Луганська область. Це, знову ж таки, Київська область. Завтра ми продовжимо свій шлях з Запоріжжя до Маріуполя через Бердянськ. Не відбулася сьогодні і евакуація з Маріуполя. Місто, де за попередніми підрахунками загинули вже понад 1500 мирних мешканців, потерпає від масових обстрілів. Окупанти скидають на Маріуполь фугасні бомби на 1000 кілограмів тротилу. Скільки ще людей лишаються під завалами, скількох поховали сусіди просто у дворах будинків і скільки у братських могилах наразі ніхто не може порахувати. У місті триває зачистка путінської армії, населений пункт в облозі. Гумконвой, що вирушив зранку з Запоріжжя, з вантажем та автобусами для евакуації, навіть за участі священників, через обстріли досі не може дістатися блокадного міста. Люди від 1 березня без води, газу, світла, на зв'язок із рідними, ризикуючи власними життями, виходять одиниці. Ось це відео записав сьогодні в день ректор Маріупольського університету. Вон, тут приліт був. Ось він, воронка, приліт снаряду, тепломережа. Можете побачити, в неї влучання пряме. Тут посічено все. Все посічено цими осколками і продовжують. Ситуація в Маріуполі важка. Попри всі наші оборонні дії та контратаки, ворожа орда продовжує просуватись. Ведуться важкі бої за кожну вулицю, за кожен дім, незважаючи на те, що місто знаходиться в облозі з 1 березня. Місцеве населення та громадяни інших країн, що залишились в Маріуполі, піддаються нещадному знищенню. У маріупольській мечеті від обстрілів ховаються понад 100 громадян Туреччини, серед них 34 дитини.
Місцева влада намагається привернути увагу президента Ердогана, аби завдяки його тиску вдалося організувати гуманітарні коридори. Україна має альтернативні механізми закриття неба від ворожих літаків та ракет. Про це розповів президент Володимир Зеленський на прес-конференції з іноземними журналістами. За його словами, це можна зробити, поставивши до нашої країни силами НАТО протиракетну оборону. Причому це потрібно зробити у найкоротші терміни. І Україна готова оплатити цю військову техніку, каже президент. Аналогічна ситуація із поставками військових літаків. Ми не просто питали, допоможіть нам. Ми питали тих, хто це має. Дайте нам, будь ласка. Ми знайшли літаки, під які у нас є пілоти, а потім ми знайшли пілотів, які вже готові бути громадянами нашої держави. Ми готові займатися транспортуванням цього, ми готові привезти. Ми робили багато всього, щоб відповісти на питання альтернативи закриття неба. Всі готові, але не ті готові, хто вирішує це питання. Сполучені Штати нададуть Україні додаткові 200 мільйонів доларів допомоги. Гроші візьмуть з оборонного бюджету, про це повідомляє прес-служба Білого Дому. Там підписали відповідний меморандум. Допомога включає товари та послуги військового призначення, а також військове навчання та підготовку. Тим часом CNN з посиланням на представника Білого Дому повідомляє, що загальна сума допомоги Вашингтона Києву у сфері безпеки за останній рік – вже сягнула понад мільярда доларів. За 17 днів війни Росії з Україною російська економіка здійснює круте піке в 90-ті. Річний валовий внутрішній продукт країни-агресорки вже скоротився на 30 мільярдів доларів. Про це повідомляє американське агентство Bloomberg. Західні санкції забезпечили спад виробництва в Росії орієнтовно на 2%, якщо порівнювати це співставно із річним скороченням під час пандемії коронавірусу в 2020 році. Щодня агресорка сама себе підштовхує до найбільшої інфляції в цьому столітті, а рубль падає стрімкіше, ніж будь-яка інша валюта цього року. Росіяни втрачають робочі місця, уже щонайменше 120 тисяч та купівельну спроможність. Джамала виступила на шоу «Голос» у Литві та зібрала 52 тисячі євро на підтримку України. Нашу співачку запросили спеціальною гостею на фінал литовського національного відбору. Там Джамала виконала пісню «1944», яка з початком агресії Росії проти України набула нового змісту. Співачка вийшла на сцену із прапором України. Глядацька зала слухала пісню стоячи. Опісля Джамала виконала гімн України. Наш інформаційний марафон триває.